Основні напрямки роботи представила обласна організація партії «Європейська солідарність». Обговорити плани зібралися керівники районних і міських осередків територіальної організації у Кропивницькому. Спілкуємось щодо подальшої роботи, розбудови партії, вплив на процеси розвитку нашої області. І ми запропонуємо в жовтні цього року продовження цього курсу, продовження розвитку Кіровоградщини, робити Кіровоградщину кращою. Щирі слова подяки Костянтину Яриничу, який багато років очолював обласну організацію, зараз лікар-онколог, працює, займається лікувальною справою, улюбленою справою і залишається разом з нами в партійній роботі. Місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня, проведуть уже за новим виборчим кодексом. Він набрав чинності 1 січня цього року. Правовий документ передбачає пропорційну систему виборів із відкритими списками і гарантує гендерний баланс. Виборець може не просто голосувати за партію, яку він, яка йому подобається, а й за конкретного кандидата, який представляє цю партію, який включений до списку цієї партії. Тобто людина може вибрати з конкретного списку кандидатів від партії того, хто, на його думку, може краще представити і територію, округ, і цю партію в відповідній раді. Серед присутніх на зборах ті, хто проявив себе справами у місцевому самоврядуванні, управлінні установами та організаціями, громадській роботі. На сьогоднішній день використані певна мета, використані певні шляхи досягнення даної мети. Досягнення мета у нас єдина – перемога на місцевих виборах, перемога на всіх засадах, які ми ставили перед собою, розвиток тих справ, які ми започаткували, а їх велика кількість, завершення їх до логічного кінця.